ностальгією за минулими часами Талалаївський район стає на шлях децентралізаційних реформ. Я до цього часу дуже добре жив, поки совєтська влада була, а це вже доживаю. І з такими думками живе чи не вся Талалаївщина. Аби розвіяти міфи реформи, з якими засинають і прокидаються жителі району, у Талалаївці організували збори населення. Бо у людей тут своя версія майбутніх змін. Не буде транспорту, забезпечення, остальна реформа безсмислена. Будинок культури ледь умістив усіх активних жителів громади. У зборах взяли участь керівники району та народний депутат України Валерій Давиденко. Вони розповідали про переваги децентралізації, про покращення після неї та просили не створювати навколо реформи зайвої паніки, бо хтось добряче дезінформував жителів громади, що першим кроком реформи стане закриття районної лікарні. А тому на зборах стояв суцільний галас і діалог ніяк не виходив. Коли ви об'єднана громада, то вже лікарня, вона стає на баланс громади. Громади ваша, уже лікарня підзвітна вам, люди добрі. Ну ви почуйте, да, зрозуміло, якщо ми будемо думати, що знову таки хтось там щось зробить, ну 25 років думали, давайте далі не будемо. Давайте брати владу, ви, я вас закликаю, візьміть ви свою владу, оберіть і спитайте з неї. Про життя громади після об'єднання жителям Талалаївського району розповідали й ті, хто вперше ступив на шлях реформ – голови успішних Парафіївської та Кіптівської об'єднаних громад. Вони радили домовлятися, об'єднуватися і захищати свої соціальні об'єкти. Ви зараз усі свої зусилля направте на те, щоб у вас збереглася лікарня, щоб не відбулося такого, як у нас в об'єднаній територіальній громаді. Зараз нам дуже важко для того, щоб налагодити нормальні медичні послуги, хоча ми якось багато вже чого зробили. Парафіївську районну лікарню, про яку згадала Валентина Карпенко, закрили ще до створення громади. І нині Парафіївська ОТГ не може повернути медичний заклад назад. А тому поки талалаївці галасують у будинку культури, ніяк не можуть домовитися, під загрозою і їх велика лікарня, яка після медичної реформи має стати центром надання вторинної медичної допомоги. Після зборів люди зізналися, що місцеві горе-активісти їх обдурили. То, що була проведена попередня робота, просто не чула. Ну, така негативна. Вислухавши експертів на зборах громади, талалаївчани вже згодні стати однією громадою. Ну, якщо треба, такий закон прийняли, щоб об'єднуватися, обов'язково треба об'єднуватися. Обов'язково. І відстоювати больницю в першу чергу. Здоров'я – це саме головне в житті. За перспективним планом, у найвіддаленішому районі Чернігівщини буде одна велика громада з населенням у 13 тисяч людей і центром у Талалаївці. Вибори хочуть провести у другій половині року. Також громада обере й госпітальний округ, у якому лікуватиметься – Бахмацький або Прилуцький.